Тому ви будете... Сейчас. Я от когда пишу сценарий, это все плохо. Ти пожежник? Розкажи. Ти айтішник? А певно цілий день за компом сидиш. І так, в нашій професії небагато цікавого для непрограмістів. Що, ангуляр? Та ми останнього ангулярчика вже 3 тижні назад як поховали. Технології летять, і кожного разу треба вчити щось нове. Тому, якщо вам подобається рішати діла, то IT це точно не ваше. А що тобі? Ти ж айтішник. Це, напевно, найбільший козир в будь-якій дискусії, в будь-якому скидуванні грошей і в будь-якій ситуації загалом. Позові грошей. Так же стало, що в програмістів трошки більше грошей, ніж в середньому в Україні чи в США. Тому ви будете перші, в кого будуть позичати гроші ваші друзі чи знайомі. Та чуєш, почекай, ти ж айтішник. Та в цілому люди впевнені, що у вас прірва грошей, тож вам будуть повертати в останню чергу. Інтернет зламався. Телік настрой. А ти можеш зламати Фейсбук? А можеш тіпа по Фейсбуку знайти? А можна подивитись, з ким переписується в Фейсбуці? А банк ти можеш зламати? В цілому люди дупляно ріжуть, чим ти займаєшся. Тебе будуть питати супер дивні речі і будуть не розуміти, чому ти відмовляєшся. Синку, ну що там в тебе з роботою? Чим ти там займаєшся? Розкажи. В кожного з нас є мама. І їй треба буде пояснювати, чим ти займаєшся. І головне, щоб вона розуміла і не переживала. Чуєш? В моїй тьоті є син. Комп'ютер любить огонь. Цілий день за ними сидить. Ти можеш там своїх запитати? Може їм якісь початківці чи студенти потрібні? Постійно, постійно вас буде оточувати якесь чадо, яке дуже гарно розуміється в комп'ютерах, навіть якщо чадо цілий день ганяє доту. То я й не думав програмістом іти. Я музикант. А куди ще підеш, де ще гроші платять? IT збирає свою жатву. Чуєш? А скільки буде коштувати зробити сайт? Вас завжди, завжди будуть питати, скільки ж коштує зробити сайт. І головне, не питайте, який сайт. Будь ласка.